Знало, сонячно и тепло. Кіт знайомий. І там сонячно і тепло. А на вулиці жовтий. Більше жовтого листя. Тут скоро відкриється Uncle Sam. Щоб там тільки не було, одяг продавали, взуття. Кафе було. Тепер буде бургерна. Там та з іншого боку. Давай так, дивись, ти десь до сітки робиш таке коло. Цікаво, чи закінчить торговий центр в цьому десятилітті. Може бути по-різному. А, дерева все осінніші, жовтіші. Народний артист України Катя Бужинська, Михайло Грицьван в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великим сольним концертом. 4-го, перших представців великого гумористично-розважального шоу «Жіночого кварталу». Двогодинна
Продолжаем концертная программа 4 листопада в 19:30 по точке жертв продажу. Гусак популярный. Собака пришла до гусака. Бачите, він вищий за торговий центр, якщо подивитися в правильному ракурсі. Він ого-го. Народні артисти України Тарас Петриненко, Тетяна Горобець сьогодні з ювілейним концертом о 19:00.